Слава Україні! Розпочалася 674-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Росія продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, вчиняє обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 53 бойові зіткнення. Загалом ворог завдав 4 ракетні та 86 авіаційних ударів, 55 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок учорашніх російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби ввечері російські війська знову атакували Україну, застосувавши 22 безпілотні літальні апарати типу «Шахет-136-131». Наша протиповітряна оборона знищила 18 із цих дронів-камікадзе. Уже цієї доби, зранку в п'ятницю, російські окупанти завдали нових ракетних та авіаційних ударів по різних областях України. Наслідки цієї атаки уточнюються. Авіаційних ударів росіян учора зазнали Петропавлівка, Глушківка Харківської області. Під артилерійським вогнем московитів вчора опинилося близько 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 12 атак ворога в районі населеного пункту Синьківка Харківської області.